Сьогодні міжнародний день миру. В дошкільному закладі освіти «Мир» у Костянтинівці відкрили куточок примирення. Висадили дерева, кущі та встановили лавку-мирилку. Зробили це за проєктом програми розвитку ООН, яка працює в Донецькій та Луганській областях. Подробиці розповість Анастасія Славкова. Якщо ви навіть посварилися і сіли в її різних кінцях для того, щоб було зручно, ви все одно сядете радом і зразу таким чином можна бути ближче один одного. Таку лавку встановили на подвір'ї дитячого садочка. Сьогодні тут відкрили куточок миру. Сюди приходитимуть діти, які посварилися, аби примиритися та обговорити образи. Розповідає психологиня школи номер 1 та амбасадорка миру ПРООН Станіслава Стасенко. На честь цього свята юні амбасадорчики миру вирішили зробити подарунок дитячому садочку у створенні, облаштуванні такого собі невеличкого куточка миру. Для цього куточка закупили кущі барбарису, лаванди, ялівця та хвойні дерева. Висаджувати їх приїхали учні першої школи, учасники проєкту програми розвитку ООН «Амбасадори миру». Я полив, коротше. Зараз треба чуть присипати землю, утрамбувати його і все. Ми прийшли, щоб зробити красивий куточок для діточок садочка. Облаштували локацію за гроші ПРООН. Коштує куточок миру 500 доларів США. Ми закупили 50 кущів і 3 декоративні прекрасні дерева. Ми навчаємо дітей миритися, жити дружно. І висели. У садочку «Мир» зараз 224 вихованці. За словами Корнієвої, завтра для дітей проведуть акцію «Мир без сміття». Розкажуть, як правильно його сортувати та становлять нові урни. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.